Весела коляда, щира, справжня, звучатиме вона і у програмі «Спробуй наживо» в цей світлий різдвяний час. А почалося все, як завжди, зі знайомства, на якому звучали зовсім не колядки, а просто чудові дитячі пісні. Гарно. То справді гарно. Не пропустіть. В неділю об 11:50 та о 20:00 «Спробуй наживо» – програма щирої музики.